Будівля Центру культури та довкілля серйозно постраждала від пожежі, яка сталася 26 квітня. Триває слідство щодо причин загоряння та експертиза, аби оцінити збитки. У якому стані будівля зараз, бачили наші кореспонденти. 26 квітня сталася пожежа у будівлі Центру культури та довкілля біля залізничного вокзалу. Близько 6,5 годин пожежники боролися з вогнем. Відповідь про причини загоряння та збитки дасть розслідування, котре проводиться за фактом масштабної пожежі. На цих кадрах видно, що повністю згоріла велика концертна зала, де проходило багато заходів для мешканців та гостей міста. Цілі покоління виросли, виступаючи на сцені колишнього ДК ЖД. Також не вцілів малий глядацький зал. На підлозі обгорілі дерев'яні перегородки. Усі інші кімнати на другому поверсі задимлені та частково залиті водою. Центральне фоє, де раніше перед концертами не було яблуку впасти, залито водою. На подвір'ї лежать частини даху, які розбирали пожежники після пожежі. Наразі волонтери виносять на вулицю те, що вціліло – концертні костюми, реквізити, меблі. Збирають книжки із бібліотеки Центру культури. Вони поїдуть до Центральної бібліотеки. З метою визначення обсягу збитків і стану будівлі, відділ культури замовив будівельно-технічну експертизу. За результатами експертизи та слідства буде надана додаткова інформація.